Я не завжди був впевнений, чи є дійсно політична воля рухати створення цієї агенції. Наші документи у межах міноборони за попередньої каденції міністра вони проходили ну, просто тижнями, тоді коли реальний час на опрацювання ну міг би бути день-два. Я впевнений, що щойно ми почнемо працювати. Буде дуже багато різної інформації, що щось ми робимо не так, і взагалі все погано. Якщо та чи інша людина мобілізувалася, то ми, як держава, маємо зробити все залежно від нас, для того, щоб забезпечити їй. Бо йому його потреби. Вітаю усіх! Це вечір середи, час яскравих гостей та важливих тем. І сьогодні поруч зі мною Арсен Жумаділов, голова агенції з питань тилового забезпечення для української армії. Арсене вітаю! Вітаю вас. Ви наразі два місяці очолюєте орган, який поки що існує виключно на папері, тому що немає відповідної постанови кабінету міністрів, і відповідно немає додаткового наказу Міноборони, який б вів її у дію. А, і а, два місяці тому, перед тим як вас мали призначати, і ви давали одне із інтерв'ю, ви зазначили наступне. А якщо ми не укладемо перший контракт у жовтні місяці цього року, то затягування цієї історії стане настільки ганебним, що напевно, що я вже скажу ні, хлопці, так вже не можна. І далі робити вигляд, що ми Рухаємось вперед, і я теж не готовий. Чи готові ви сказати зараз ні тим, хто вас призначав на цю посаду? Тому що зараз кінець жовтня, контракти не укладені, і відповідно робота агенції цієї боксується? Хороше питання, хороша цитата. Напевно, сказати ні було моїм бажанням на різних етапах створення цієї агенції і мого залучення до цієї історії. Тому що ми починали про запуск цієї агенції говорити з попереднім міністром ще в лютому місяці цього року, і е, це те, від чого я завжди е, все ж таки себе стримував, через те, що я розумів, що зараз моє ні буде означати не запуск цієї агенції там ще щонайменше рік, або в принципі як варіант поховання цієї ідеї. І я розумів, що на кожному етапі це було б напевно більше емоційно, ніж раціонально, якщо ми думаємо про загальний інтерес сьогодні в Україні того, що відбувається, і який внесок ми робимо у нашу перемогу у цій війні. Тому на тому етапі я дійсно це казав, розуміючи, що і з попереднім керівництвом я не завжди був впевнений щодо того, чи є дійсно політична воля рухати створення цієї агенції. Далі відбулося те, що всі ми знаємо, відбулося заміна керівництва міністерства. Це вплинуло на те, що була певна така ну, технічна замінка, якщо так можна сказати, щодо того, що потрібно було підхопити той обсяг робіт, який, а, який виконувався. І а, ми дещо розтягнулися по розкладу, але в принципі, по плану всього того, що ми робимо, зараз ми, а, ми рухаємось в повному обсязі, що я маю на увазі. Тобто... Це і моє призначення. Ви мене представили як два місяці як керівник агенції і так далі. Насправді я відкрию такий не те, щоб без секрету. У, у вузьких колах воно було широко відомо. Не відбулося призначення тоді, коли воно було проанонсовано наприкінці серпня. Був наказ, дійсно, був наказ попереднього міністра, але не було контракту, на підставі якого, власне, і ухвалювався той наказ. Тобто його попередній міністр так і не підписав. Пішов у відставку. Відповідно, це питання підвисло у повітрі. Була така юридична невизначеність. Ну тобто, був наказ, але офіційного статусу ви не мали да, і проводити реєстраційні дії щодо внесення себе у відповідні реєстри як керівника цього державного підприємства і вже запуск його діяльності. Я не міг вчинити. Можу повідомити, що у понеділок на цьому тижні міністр оборони підписав і наказ, і контракт. І в ці дні ми вносимо а, зміни відповідно, і тепер я можу сказати, що дійсно я керівник. А от якщо подивитися в «Юконтролі» на реєстраційні дані цієї агенції, то можна побачити навпроти уповноваженої особи прізвище Лобутенко Валентин Вікторович. Чи відомо вам хто це і чому саме ця людина значиться як уповноважена особа цього органу? А а, да, це державне підприємство формально було створено ще восени минулого року. А, воно на папері існує, тобто вже рік а, по суті. І тоді ж, в осену минулого року, ця людина була призначена керівником цієї агенції. Я з ним не знайомий з цим добродієм. Коли я спитав, було у приватних бесідах, а хто є керівник цієї агенції наразі, то мені сказали, що це просто якийсь шановний пан. Якоїсь іншої характеристики мені не надали, і мені це не було потрібно. Єдине, що я спитав, чи є у нього очікування щодо того, що він і надалі залучатиметься у діяльності агенції. Мені сказали, ні, немає таких очікувань. Ну якщо немає, то немає про що говорити. То хто це за людина? Ну вона долучена до Міністерства оборони. Це людина просто зовні чи відомі вам якісь деталі? Ця людина формально є працівником одного з підприємств у сфері оборони, є радником керівника. Я не знаю, яка була роль цієї людини, або ну яка передбачалася її роль у запуску цієї агенції, чи вона реально мала би керувати, чи це була лише тимчасова роль для того, щоб запустити ці агенції. Не знаю, але все це перегралося у лютому цього року, коли не сталися там ті ну, скандали, про які всі знають. Ви сказали, що під час зміни керівника Міністерства оборони відбулася певна технічна затримка. А чи відчули ви особисто зміну політичної волі щодо ставлення щодо запуску цієї агенції, яку ви очолюєте зараз? Так, і це для мене хороша новина, яка дає мені набагато більше впевненісті сьогодні, в тому числі говорити і з вами. Бо якраз таки зараз ми набрали швидкість. Разом і із міністерством оборони щодо погодження проходження всієї нормативки, яка необхідна для нашого запуску. Тому так, е, да, є політична воля. Вона дуже чітко комунікується на всі ланки у межах міністерства. Є певні бюрократичні процеси, які е, виходять за периметр цього міністерства і де необхідно говорити із. Е, із колегами з інших міністерств це все не, не робиться дуже швидко, тобто, це певні переговори, деякі довготривалі. Але все це наразі відбувається на тлі абсолютно іншого контексту, ось, наявності політичної волі. До того було дещо складніше, тому що. Ну, позиція була така, що от е, ви займаєтеся агенцією, я займаюся агенцією, і відповідно, там, наприклад, з мінфіном, і з економіки, і так далі, там ти сам маєш вести перемовини щодо того, там як ви запускаєтесь, у якому форматі тощо. В деяких випадках це працювало, коли були персональні теплі контакти з тими чи іншими колегами з тих міністерств, в деяких випадках ні, бо. Е, Ну, часто це має бути політичний рівень, коли ну, колеги. Рівні за посадами між собою взаємодії для того, щоб ну вирішувати ті чи інші питання. Я не призначений, не не заступник міністра, не міністра. Я не міг ну деякі питання, ну просто у сенсі політичному вирішувати. Чи вплинуло на це потепління уставлення до запуску цієї агенції? Те, що, наприклад, із Ростемом Мероми, ми міністром оборони, у вас кращі стосунки ніж із колишнім міністром Олексієм Резніком, тому що ви от говорили, що Ростем Мєрова я знаю давно і доволі добре. Це вплинуло скоріше, не в сенсі е розуміння необхідності запуску агенції, бо запуск агенції – це її необхідність, а це. Об'єктивна даність, яка зрозуміла а, всім тим, хто так чи інакше дотично до цієї сфери. Тобто, безвідносно того, хто на чолі цієї агенції, безвідносно того, хто на чолі міністерства, всі розуміють, що ми маємо рухатися до того, що міністерство не має саме виконувати закупівлю. Воно має сфокусуватись, сконцентруватись на формуванні політики, а, на стратегії, на плануванні і на доведенні цих планів до спроможних інституцій, які їх виконуватимуть. А міністерство зі свого боку. Наглядатиме та контролюватиме це виконання, тобто, чи наше знайомство сприяло тому, що створюється агенція? Ні, бо агенція створюється як об'єктивна необхідність, і я поясню, чому. Чи воно сприяло тому, щоб персонально моє призначення і мандат довіри до мене з тим, щоб я запустив цю агенцію, так сприяло, бо дійсно ми давно знайомі. Міністр точно е, знає про мої і професійні, і, е, і особисті якості, які необхідні для того, щоб виконувати цю задачу. Тому дійсно е, тут було легше, бо і з паном Олексієм, до того, як у лютого ми, ми вперше зустрілись, ми не були знайомі, я розумів, що напевно деякий час. Йому був потрібен для того, щоб переконатися у тому, що те, про що я говорю, це дійсно те, що я маю на увазі, те про що я думаю. В рамках міністерства є відповідний департамент із своїм керівником і є громадська антикорупційна рада, в рамках якої теж займається питаннями металового забезпечення. Власне для чого в такому разі створювати взагалі ще окремий орган і так само доручати йому це питання. Ну, дивіться, давайте по першому Що стосується структурного подр... ну, структурного підрозділу Міноборони, Річ тим, що міноборони. Має формувати політику, і далі, якщо міноборони саме і виконує цю політику, тобто, наприклад, у сфері закупівель, воно проводить закупівлі, то міноборони не може саме себе контролювати. Воно не може само над собою наглядати. Воно стає адвокатом процесу, воно унеможливлює реальний і об'єктивний контроль щодо того, чи все те, що відбувається, воно відбувається належно. Коли ти, наприклад, чи то міністр, чи то заступник міністра, чи то у твоїй е, сфері віддання це все знаходиться, ти е, так чи інакше, стаєш частиною процесу, щось ти підписуєш, щось ти ну, погоджуєш і так далі. І коли навіть є сигнали щодо того, що щось працює не так, реагувати на це адекватно, Видається неможливим, бо з'являється певний конфлікт інтересів. З одного боку, ти персонально був тим, хто підписав ті чи інші контракти, хто б хто, ну, погодив ті чи інші контракти з одного боку, і з іншого боку, ти маєш, ти маєш тепер дати оцінку, і іноді ця оцінка вона може бути негативною, тому як це все було побудовано. Ми розуміємо, що саме така конструкція, яка унеможливила внутрішньоміністерський ефективний контроль над тим, як відбуваються закупівлі. І створило тло для всього того, про що ми почули на початку цього року. Коли Міністерство, воно по суті стало виконавцем своїх програм, не контролювало їх, і все це, зрештою, вилилося на широкий загал у правоохоронні органи тощо. Так ось якісна система, коли ми говоримо про систему, де є і виконання процесів, і контроль, вона складається з кількох шарів. Де той, хто контролює і той, хто виконує, це завжди є дві окремі інституції та різні люди. Відповідно, якщо міністерство і далі буде, якщо б воно і далі інтерналізовувало да, тобто самостійно виконувало б закупівлі, ми точно би приходили до тих самих скандалів і проблем, які ми почули на початку цього року в тих чи інших контрактах. Це абсолютно жодного сумніву у цьому. Що стосується громадської антикорупційної ради, дійсно було корисно те, що вони залучилися на, на тому етапі, коли потрібно було ну, допомогти ну, прибрати найбільш кричущі, скажімо так, корупційні ризики, які існували у дизайні закупівель, які не, не були до того, це, це правильний крок, але це тимчасовий захід. Бо знову ж таки, навіть ну, громадська антикорупційна рада. За своєю суттю, за змістом, це є watchdog. да. Тобто, це той, хто має спостерігати, це не той, хто має включатися процеси, ставати його адвокатом. Відповідно, я сподіваюся, що саме таку конструкцію ми вибудуємо, коли ми працюватимемо як агенція, з усіма watchdogами, з усіма тими, хто спостерігає, наглядає то, що ми будемо будувати абсолютно відкриті і зрозумілі стосунки, але вони не мають бути частиною частиною процесу. Бо коли вони є частиною, вони є адвокатом цього процесу і нема кому за цим наглядати. Якщо говорити про комунікацію вашої агенції із профільним заступником міністра оборони із питань тилового забезпечення, як вона буде виглядати? Вона вже має певний вигляд: вигляд досить конструктивний, продуктивний. Є профільний заступник міністра, який відає питаннями закупівлі, Дмитро Клімінков. Він є. Якраз таки тією ланкою, яка необхідна для того, щоб трансляція політичної волі щодо створення та запуску агенції стала зрозумілою всім нашим колегам-партнерам, бо у нього є відповідний статус, і відповідна посада для того, щоб це прокомунікувати. До того було складніше, тому що е, заступник міністра, який опікувався тиловими закупівлями, йому вони. Скажімо так, йому вони, вони дістались у спадок, якщо так можна сказати, від попереднього заступника міністра, який цим займався. І відповідно це не було для нього пріоритетом. Тобто він фокусувався на закупівлях, здебільшого збройних, і тому складно було сказати, чи е, у комунікаціях щодо підтримки запуску нашої агенції він був реально активний. Не можу сказати, не бачив і, і не відчув, ну, якщо чесно. Ви сказали про те, що не були ще офіційно керівником цієї агенції. Тим не менше, попередній міністр оборони Олексій Резніков анонсував вас на цій посаді. Як власне виглядала ваша робота за цей час? Чим ви займалися? Ну, по-перше, я не можу сказати, що це робота, тому що я увесь цей час офіційно не працював. Я звільнився з медзакупівель ще в серпні місяці цього року і відповідно подав всі свої документи у Міноборони для того, щоб бути призначеним. Як я сказав, ми майже ну, дійшли до тієї точки, але не дійшли. Е, цей час у мене пішов на те, щоб проадвокатувати запуск уже із новою командою, бо нова команда, вона в цілому розуміла необхідність, але в деталях ось цю механіку її потрібно було розкласти. І також ну, запустити. Нормативку інше, вона така технічна. Я не знаю, чи це буде цікаво слухачам і глядачам для того, щоб не тільки ота постанова, про яку ми сказали, але все інше також воно було ухвалено для реального запуску цієї агенції. Тому над цим і сфокусувалися, над цим і працювали. Чи формували ви за цей час свою команду, яка буде працювати разом з вами в цій агенції? Наскільки чисельною вона може бути, і скільки, умовно кажучи, ваших заступників, якщо це так можна назвати, ви плануєте залучити до цієї роботи? Чудове питання. Дійсно, я розумів, що щойно буде, наприклад, ця постанова. Ніхто не буде чекати ще кілька місяців на те, щоб я, щоб я підбирав команду, її залучав, там, охоплював їх тим, чим ми займаємось тощо. Тому попередній відбір на ключові посади він за цей час. По суті, відбувся. Тобто зараз ми десь на етапі закриття такої першої хвилі рекрутингу, де ми говоримо про те, що ці люди вони, вони відбираються попередньо. Щойно ми матимемо фінансування в цій агенції. Відповідно, постанова щодо того, що ми одержуючи замовник в інтересах Міноборони запрацює. Ці люди будуть прийняті в штат. Так от ми їх попередньо відібрали станом на от, прямо сьогодні ранок, бо це ну, щоденно ми проходимось по цьому статусу по всіх людях. У нас було попередньо відібрано, окрім мене, ще 32 особи з тим, що вони відразу заходять вже в середині листопада. Я думаю, до середини листопада ця кількість у нас буде орієнтовно 40-45 осіб з тим, що. Щойно є все те, про що я сказав. Ми починаємо оголошувати закупівлі. Ми ну, починаємо діяти уже безпосередньо як замовник. А ці 45 осіб. Це буде остаточна цифра щодо штату вашої агенції, чи можливо він буде в подальшому ще більше збільшуватися? Штатна чисельність нашої агенції за. Тим штатним розписом, який я буквально я думаю, там в ці дні я надсилатиму у Міністерство оборони для погодження, складатиму рятовно 129-134 особи, десь там ми ще сперечаємось щодо деяких посад, і це буде загальна штатна чисельність агенції. Те наскільки ми швидко закриємо вакантні посади, я думаю, що здебільшого до 80 і більше відсотків ми закриємо штатні посади. Протягом зими точно. Щодо фінансування, ви згадали про те, що фінансування так само вам треба буде затверджувати: на який бюджет агенція орієнтується? Скільки їй буде треба грошей для того, щоб вона повноцінно функціонувала? Давайте так скажу. У нас було два варіанти, які ми розглядали, як можна профінансувати агенцію. Один варіант це варіант дуже складний і політично ризиковий це варіант так званого утримання. Другий варіант це ну, варіант компенсації, яка рахується як відсоток від, від укладених договорів. Перший варіант це той варіант, на якому наполягали деякі наші колеги з уряду: щодо того, що щороку агенція, по суті, мала б йти е, до профільного міністерства і далі з профільним міністерством йти е, у інші міністерства для того, щоб. Адвокатувати і лобіювати виділення фінансування на агенцію на наступний рік. Річ у тім, що цей процес я проходив багато разів у медичних закупівлях України, коли є на посаді адекватний міністр, то воно нормально працює, тому що ніхто не викручує руки щодо того, яке буде фінансування в наступному році. Коли ж ми говоримо про те, що ситуацією можуть бути різні і політичні там, ті чи інші уподобання. Вони можуть змінюватись, бо ніхто не вічний а, на своїх посадах, і я в тому числі, і будь-хто в уряді, то воно може виглядати дуже ганебно. Воно може виглядати так, що щойно ти приходиш з тим, а, щоб тобі було б профінансовано наступний рік, воно відкладається там у шухляду, воно не розглядається. Воно розглядається якось так, що слухайте, а давайте ви там собі поріжете все там на 30%. Чому на 30%? Ну, бо просто от є таке відчуття, що потрібно у вас ну, порізати фінансування на наступний рік. Це все абсолютно точно унеможливлює стратегічний розвиток підприємства, коли ми говоримо про те, що ти можеш запланувати видатки, з огляду на те, що в тебе є чіткий прогноз по доходах, і тоді ти можеш вкладатись і в технічну інфраструктуру, і в людей, і в навчання тощо. У випадку з утриманням це неможливо. І це одне з питань, яке ми досить довго. Проговорювали з нашими колегами. і Зрештою, ми зупинилися на тому, що це буде дуже невеликий відсоток. Я можу напевно про це сказати: 0,4 відсотки від вартості контра... від вартості контрактів, які ми укладатимемо, але не вище певної стелі. Стеля це була вимога вимогах мінфіну щодо того, що раптом ми почнемо виконувати не лише там цю тилову програму, а якісь інші програми, наприклад, там по медичному майну ми щось вже будемо брати на себе. Є е, ідеї, наприклад, у ну, діячів антикорупційних щодо того, що, наприклад, купівля житла на вторинному ринку так само має вийти нарешті на Прозоро і проводитись централізовано через агенцію, тощо, бо зараз те, як вона проводиться, це не є ані Прозоро, ані ефективно. Відповідно, у Мінфіну було побоювання щодо того, що якщо на нас ще ну, навантажать інші програми, то вартість цих контрактів стане настільки великою, що ці 0,4%. Помноження на цю вартість це будуть дуже серйозні цифри, і ми встановили певну стелю, яка є ну, зрозумілою для них, для нас у сенсі в тому, що на цю штатну чисельність і з огляду на наші плани ми, в принципі, у неї будемо вкладатись. Я хочу для розуміння і порівняння 0,4% чотири чим ми можемо це порівнювати міжнародні організації, які іноді для нашого уряду, для тих чи інших міністерств виконують. Вже в меншій мірі а раніше виконували дуже багато закупівель через те, що а, ті чи інші міністерства, і в тому числі МОЗ, не мали спроможності, не мали інституції, які би зналися на закупівлях виконувати цю функцію. Так, от ці міжнародні організації брали в середньому від 4,5% до 7% відсотків від вартості контрактів за те, що вони би надали таку закупівельну послугу Ще раз, 4,5% Сім, ми говоримо про 0,4. Відповідно, це набагато більш ефективно для нашої держави, і що важливо, що коли ми говоримо про запуск власної державної інституції, то це має серйозний ефект не тільки в сенсі закупівель, це має серйозний ефект в сенсі в тому, що в цілому упорядковується дуже багато в тій сфері, в якій ну, працює та чи інша така закупівельна інституція. Це і питання планування потреби. Її прогнозування, це і ціноутворення та його прозорість і далі і далі. Тобто, коли залучається хтось на аутсорсі, якась, наприклад, міжнародна організація, їхні контракти, як правило, закриті, недоступні, їхні процедури незрозумілі, як саме вони це проводять, це нас нічому не вчить. Ми, ми тоді перебуваємо в ну, по суті в ролі якоїсь країни, я не буду казати, континент, але. Яка активно покладається в, в усьому тому, що їй потрібно, е, лише на міжнародну допомогу, не лише фінансово, але і інституційно. В нашому випадку, я думаю, що у нас точно в країні є і інтелектуальний капітал, кадровий тощо для того, щоб це виконувати самостійно. Тому я абсолютно переконаний, що ми це маємо робити самі. Я знаю, що ми можемо це робити без корупції. Я знаю, що ми можемо це робити за комплайнс з практиками та стандартами, які є на щебель, на щебель кращими. Ніж те, як закупівлі проводяться міжнародними організаціями, абсолютно точно. Скільки часу від початку офіційного запуску вашої агенції ви дасте собі і своїй команді для того, щоб показати перший результат, і власне у чому ви будете вимірювати свою ефективність? Що от суспільство зможе побачити, щоб сказати, Клас, ця агенція працює добре або навпаки, розчаруватися у її діяльності? Ми ставимо кілька цілей в нашій діяльності. Їх три: е, перша ціль. Ми маємо забезпечити безперервність постачання для потреб зсу. Це стосується передусім того, що сьогодні закуповує департаменти межах міноборони, тобто харчування речове забезпечення ПММ. Я вже згадав про медичну майну у частині такміду що... Тобто, ми маємо переконатися, що немає переривання у, у постачанні. Це раз і два. Ми маємо переконатися, що інші потреби, які сьогодні закриваються в інший спосіб, а саме децентралізовані закупівлі, так звані. Бо те, що сьогодні знаходиться під такими софітами Суспільної уваги, от як цей Софіт, це централізовані закупівлі Міноборони. Всі на них ну, фокусують увагу, але мало хто фокусує увагу, наприклад, на тих закупівлях, які відбуваються в межах тих чи інших військових частин ЗСУ, які відбуваються не тільки для, для командування сил логістики, але й для інших командувань щодо того, що вони закуповують для потреб по своїй лінії. Відповідно, ось. Все те, що потрібно ЗСУ, і все те, що не зброя, не ОВТ, ми будемо орієнтуватися на те, щоб вибудувати систему безперервного постачання, безперервного забезпечення. Ми починаємо ще раз із номенклатури, яку закуповує Міноборони, але поширюємо цю логіку. Щодо і управління залишками, і прогнозування, і своєчасного оголошення із закупівель, і управління контрактними, поставками, тощо всю цю логіку ми поширюємо також і на інші номенклатурні позиції, які сьогодні у сенсі закупівельному знаходились за периметром Міністерства оборони. Тому перше, це безперервність. Я сподіваюся, що покращення забезпеченості наших військовослужбовців тим. Чи іншим майном, яке їм необхідне, для того, щоб вони сфокусувалися на головній місії, це буде тим, як суспільство нас зможе оцінити. Друга ціль це все те, що ми робитимемо. Воно має створювати і зміцнювати довіру до тієї системи, що ми вибудовуємо. І ця довіра, вона точно на, на прозорості, вона ґрунтується на антикорупційних. Міркуваннях, які ми прошуваємо в усю діяльність нашої агенції, відповідно, показником буде те, що як всередині країни, так і назовні, із нашими міжнародними партнерами, ми зможемо казати абсолютно впевнено, що, ймовірно, і були проблеми, але вони були вирішені. І, відповідно, сьогодні все те, що закуповується для потреб. Зсу в інтересах Міноборони воно закуповується за найкращими стандартами, які в принципі є в світі. І скільки часу собі, і своїй команді ви даєте для того, щоб продемонструвати цей результат? Е, хороше питання. Ми думаємо зараз про горизонту 6 місяців. Що от за цей час ми маємо все це вибудувати, все, ну, все це показати? Е, і для, для того, щоб люди переконалися, що це дійсно так, ми, наприклад, <кій> змінюватимемо. Дизайн того, як ми закуповуємо харчування, наприклад. Бо на моє переконання, те, як зараз воно закуповується, воно унеможливлює реальний ефективний суспільний контрольний нагляд за тим, з які суми ну, по яких цінах насправді ну, поставляється той чи інший товар. Ми дещо змінюватимемо дизайн того, як закуповується речове забезпечення. Найменш проблематичним станом на сьогодні, з того, що ми бачимо, це закупівля ПММ, тобто пальномастильних матеріалів. І по медичному майну, якраз таки, це питання медичних виробів для потреб тактичної медицини, для бойових медиків і для і для військовослужбовців. Наскільки я розумію, зараз Міноборони безпосередньо не займається цією закупівлею, займається. займається цим командуванням медичних сил. Воно тож не займається і не має займатися, бо це, це орган військового управління. Командування медичних сил спустило ці бюджети. На військові госпіталі в системі Міністерства оборони і військові госпіталі, через те, що для них закупівельна функція не є профільною. Вони по складних позиціях, а медичні вироби, які закуповуються для потреб такм'іду, деякі з них є ну, дуже простими і зрозумілими, а по деяких є питання ну, по турнікетах, наприклад. Тобто, там має бути дуже, ну, дуже обережний дизайн закупівлі щодо вимог якості для того, щоб з одного боку. Точно закупити якісні турнікети з іншого боку, не прибігли там ті чи інші правоохоронні органи, із е, е, ідеєю, що ви ну, переплатили за щось, за що, за що ви не мали ну, переплачувати, бо у вас була інша пропозиція, наприклад, на якісь там неякісні турнікети, які були значно дешевші. Тобто, тут е, потрібно е, дуже чітко не вибудувати цей дизайн, е, прописати вимоги щодо якості, унеможливити участь неякісних виробників. Виробників неякісних турнікетів з одного боку, з іншого боку, уможливити конкуренцію серед виробників якісних турнікетів, бо навіть якщо це і прямий контракт, то тоді чітко обґрунтувати, чому саме такий це контракт, і чому саме не такий турнікет. Так, от, все це потребує досить серйозної підготовки, як в сенсі роботи з товарним ринком, так і. Так і юридичної підготовки цієї зікування ну, законодавчої бази, як мінімум, змін до деяких до деяких актів законодавства, як варіант. Госпіталі, як ми розуміємо, вони точно не це сфокусовані. Вони сфокусовані на ну, тих задачах, які для них є першочерговими, і тому абсолютно зрозуміло, що станом на сьогодні вони ці ранкети просто не купують. Чому вони не купують? Бо вони бояться, вони знають, що вони, якщо закуплять щось найдешевше, це буде неякісне. Якщо вони закуплять щось, що є якісним, воно не буде найдешевшим, і до них завтра прийдуть е, наші ну, товариші у погонах, і у них ну, будуть. Абсолютно точно проблеми, чому вони переплатили. Окрім турнікетів, які є ще проблемні моменти у питаннях закупівлі тактичної медицини станом на зараз. Турнікети це першочергово, це не єдина позиція, яка є проблемною. Ми з них почнемо, я думаю. І далі ми ну, потроху ну, забиратимемо ті чи інші позиції, по яких ми бачимо, що є так само проблеми. Маємо з чогось почати е і почнемо саме з турнікетів. Ви говорячи про загалом матові закупівлі, зазначили про те, що є проблеми як з харчуванням, так і з закупівлею одягу, наскільки я розумію. Тобто, mm. якщо порівнювати ці дві категорії, яка є із них станом на зараз найбільш проблематичною для закупівель? Ну звісно, харчування, тому що воно закуповується наразі так, що люди не розуміють, а що зрештою закуповується. Що зршо зрештою закуповується у сенсі продукти за якими цінами? У сенсі якості товарів, у сенсі того, що яким чином саме досягається кларійність е, їжі, яка видається нашим військовослужбовцям, е, за рахунок яких саме продуктів і так далі. Та далі. Тобто, все це така досить непрозора історія, е, яка створює таке е, родючі тло для того, щоб спекулювати на темі того, що А ціни завищені, Б, товарині якісні, це ну, взагалі харчування не відповідає вимогам. А які найпоширеніші роботи. схеми зараз використовуються у цих закупівлях, саме у закупівлі харчу продуктів харчування? А... Ну, давайте так. У вас, у вас напевно, ну, колись в інтерв'ю або вже були, або будуть там і контролюючі, і правоохоронні органи. Я знаю, що там був і звіт і Держаудитслужби, Шаудит там, І ну, зараз чи то вже вийшов, чи то на виході з відрахункової палати про ці закупівлі. Там описані ці схеми, так би мовити. Е, я теж знаю про деякі з них, і можу сказати, що е, той дизайн закупівлі, який е, ми запропонуємо, і, ну, і вже запропонували, і над яким ми працюємо, він, ну, він точно абсолютно унеможливлює. Реалізацію таких схем. Ви також якось згадали про те, що агенція буде працювати над тим, щоб у питаннях харчування впроваджувати е, інновації, щоб е, військовослужбовці ЗСУ отримували там спеціальну їжу, якщо вони там сповідують певні там релігійні погляди. Ну, наприклад, там халяльна їжа угу. або там кошерна їжа. Як ви бачите впровадження цього процесу? Хороше питання е, є. Е... Є така новина. Воно наскільки я розумію, що не було публічно десь озвучено. Що в останні кілька місяців відбувався такий собі пілот в межах однієї військової частини компанія МХП, наша ряба, ну, торгова марка. Вони, вони провели, вони взяли на себе питання постачання харчування для потреб цієї військової частини. З тим, щоб протестувати деякі ідеї, наприклад, закупівлю товарів напряму у виробників і до вашого питання встановлення меню централізованого, умовно кажучи. Тобто, не так як зараз, коли начпрот із лікарем самостійно визначаються, що саме хочуть вони замовити, а так що є, що є розробка меню. З боку професійних дієтологів і нутриціологів, які далі пропонуються як кілька варіантів для вибору з-поміж цих меню, вже з боку начпрода, це показало себе як набагато більш ефективна практика, тому що начпроди, ми розуміємо, Начпроди начпроду військових частинних у нас їх сотні ну, тисячі, це якщо ми говоримо про рівень, ну, про рівень бригад і окремих батів. Це не завжди люди, які мають профільну освіту. Це не завжди люди, які мають профільний досвід. Іноді це люди, які просто, в принципі, непогано дають раду там, цифрам, бо це, ну, передусім цифри, що і скільки потрібно замовити. І не завжди це люди, які дійсно розуміються, чому вони замовляють саме той а не інший продукт. Тому ми так само будемо рухатися в цей бік. Буде встановлено, встановлено централізовано. Кілька або кільканадцять варіантів меню, і зокрема деякі з них для тих людей, у яких є ті чи інші специфічні потреби. А наскільки взагалі великим є запит на подібні продукти харчування? Чи є у вас зараз розуміння про кількість таких людей, яких треба забезпечити такими от речами? Ми це зрозуміємо, коли ми встановимо, що є таке меню, і ми скажемо на що вони зробили відповідне замовлення, тому що у нас немає опитування якогось або там, ну, ще якоїсь аналітики. Я коли служив, наприклад, мене не спитали, там, чи є якісь особливі потреби і далі. Тому я думаю, що якихось агрегованих даних щодо того, скільки потрібно халяль, кошер і вегетаріанської їжі, їх, напевно, немає. Але тут ми маємо говорити не про кількість, а про підхід. Ми маємо говорити про те, що ми поважаємо всіх військовослужбовців, які сьогодні служать у, у межах сил оборони. І якщо та чи інша людина вона була визнана придатною, вона мобілізувалася, то ми, як держава, маємо зробити все залежно від нас для того, щоб забезпечити їй або йому його потреби, ну закриття його потреби. Відповідно, навіть якщо це кілька сотень або кілька тисяч. Все одно варто цим займатися. Я не бачу тут якогось суттєвого здорожчання цієї історії у сенсі товарному. Хіба що адміністративні видатки, якщо ми будемо все це ефективно. Е Опрацьовувати я навіть тут я не бачу якихось серйозних костів для держави для того, щоб це забезпечити, окрім закупівель тих речей, про які ми вже з вами поговорили. Ви кілька разів зазначали у попередніх інтерв'ю, що ваша агенція буде займатися і питанням закупівлі дронів. Чи можете ви пояснити, як саме ви це бачите? Тому що наскільки я розумію, ваш орган має займатися питанням саме нелетальних закупівель, тобто це не має бути якась зброя або бойові речі. А тут ми говоримо про дрони. Це буде виглядати, це буде виглядати так, як сьогодні дрони, наприклад, закуповує у межах Мінсифри Держспецзв'язку, які теж їх закуповують у межах особливо правового режиму, який виокремлює цю позицію з процесу військової прийомки. Відповідно, якщо цей правовий режим і надалі діятиме, то все те, що стосується потреб ЗСУ. Воно, скоріш за все, ну, перейде у закупівлі Міноборонівське саме через нашу агенцію. Тому а, там ну, немає ніяких ну, юридичних проблем щодо того, щоб ми це закуповували. Насправді, ось це розділення тилових і збройних закупівель, воно по суті пролягає. А, воно пролягає. В розрізі питання чи поширюється на ці закупівлі режим державної таємниці, чи не поширюється, от станом на сьогодні ми займатимемось виключно закупівлями, на які не поширюється режим державної таємниці. Якщо на якомусь етапі наша спроможність буде такою, що дозволить нам закуповувати а, точно ефективно, точно конкурентно а, а, ті чи інші позиції, на які поширюватиметься режим державної таємниці, тоді я думаю, що ми до цього теж прийдемо. Їжа, одяг, засоби індивідуального захисту, паливно-мастильні матеріали, такмет і дрони. Про що ще ми не згадали, коли говоримо про ті речі, якими буде займатися ваша агенція? Я думаю, що дуже багато про чого ми ще не згадали, через те, що тилові потреби для, для війська вони насправді дуже широкими. І сьогодні ми говоримо про те, що ми маємо стартувати. Ми маємо розбудувати спроможність, і далі, щойно така спроможність буде. Я впевнений, що і Міністерство оборони, і уряд в цілому, вони будуть чим далі, тим більше покладати на цю агенцію виконання закупівель. Це все те, що сталося із медичними закупівлями. Як ви знаєте, це закупівельна організація у межах МОЗ України, яка починала із закупівель лише лікарських засобів і медичних виробів за певними обмеженими програмами. Міністерство охорони здоров'я, але коли почався ковід. У нас пішли там і засоби недального захисту, і швидкі. Коли почалась війна, це вже і генератори, і так далі. До того були кисневі станції. Сьогодні вони закуповують навіть броньований евакуаційний транспорт. Тобто, ця організація, вона, вона, по суті, стала ключовим закупівельником в сфері охорони здоров'я. От те саме має статися з цією агенцією, вона має стати ключовою. У сенсі забезпечення всього того, що не стосується зброї та ОВТ, для того щоб розуміти потребу у тих чи інших речах для армії, потрібно якось отримувати фідбек. Чи планує не. ваша агенція і особисто ви з вашою командою якимось чином налагоджувати зв'язок із військовослужбовцями, щоб вони безпосередньо могли вам скаржитися або просто коментувати те, що вони отримують, і потім ви могли вирішувати ці питання? Ми дійсно а, будемо працювати над тим, щоб вибудувати... Такий зворотній зв'язок, і ми будемо це вибудовувати через два канали. Перший канал напряму, і там є кілька варіантів: це є гаряча лінія Міноборони. Вона насправді, хоче звучить дещо ну, бюрократично, як ніби не інструмент, але насправді, з того, що я знаю, там є ну, по кілька тисяч звернень на добу, вони всі категоризуються, і, зокрема, що стосовно, наприклад, або харчування, або, або речового забезпечення, воно а, все відповідно фіксується, аналізується. Це може бути мобільний застосунок на базі дії. Я знаю, що зараз іде розробка застосунку для військовослужбовців на базі дії або там у колаборації з дією, з тим, щоб з одного боку була аутентифікація людини, щоб це не були якісь тролі або не вже росіяни. З іншого боку, щоб це було широко поширеним серед тих людей, які користуються мобільними телефонами. Це один варіант, тобто коли ми будемо збирати зворотний зв'язок напряму. Другий варіант, коли це той варіант, коли ми будемо працювати із громадськими організаціями, із волонтерськими фондами, із ну, волонтерами як окремими людьми, з тим, щоб вони все те, що вони накопичують, а у них є дуже багато цієї інформації, щоб вони її власне нам передавали для опрацювання. Бо ми їх ну точно ніколи не перекриємо своїми спроможностями у межах ну тієї агенції, про яке я сказав її штатної чисельності, і насправді не потрібно. Бо ну, волонтери вони завжди будуть ближчими, вони безпосередньо на місці, як правило, вони бачать, вони знають, що відбувається. Відповідно, наша задача буде побудувати з ними довірливий зв'язок з тим, щоб вони розуміли, що якщо вони передали нам якусь інформацію у валідності, якої вони переконалися, а це важливо. То ця інформація вона точно буде взяти в роботу і будуть вжиті заходи для того, щоб виправити ту чи іншу ситуацію або точково, або системна, якщо це системна проблема. Коли говорять про питання тилового забезпечення для української армії, найчастіше називають дві проблеми: це перше погане планування самих закупівель, і друга проблема це дискримінаційні умови для представників ті, які будуть брати участь у конкурсі на постачання цих речей. Як ваша агенція планує вирішувати ці дві проблеми? Так, uh, да, все починається насправді з планування. Все починається із розуміння того, що закуповуємо, чому саме стільки, на який період. Цього вистачить і так далі. і так далі. Тут ми плануємо дуже щільно працювати і з тилом КСЛ, і стилем командування сил логістики для того, щоб ось цю логіку вибудувати з тим, щоб та потреба, яка ними формується, вона, вона приходила щоразу, не як нагальна, і така що нам ось це все було потрібно вже вчора. От нам це потрібно, щоб якомога швидше все це проторгували і так далі. А що ця потреба, вона, ну, щоб вона проходила як е, планова, як е, прогнозована, з тим, щоб ми зі свого боку могли якісно підготувати тендерну документацію, закупівлі тощо. Це, з одного боку, не складна робота, але з іншого боку, це робота, яка потребує досить уважної роботи з цифрами і з алгоритмами. І ми до всього цього, цього ну, готові. У нас, у нас буде там, ну, цілий відділ, який буде цим займатися. Що стосується того, е, як ми будемо боротися із дискримінаційними вимогами до постачальників в межах наших тендерних процедур? Ну, дуже легко, якщо це щось, що стосується нашої дискреції як змовника, то ми їх ніколи і не встановлюватимемо. Тобто якісь вимоги, які вони можливлюють конкуренцію. Якщо це стосується чогось, що урегульовано на рівні, наприклад, наказів Міноборони, ми будемо ініціювати перед Міноборони зміни до таких наказів. Це досить така. Громістка бюрократична робота, але її можна точно виконати за умови наявності політичної волі, як я сказав, вона сьогодні є. Точно наскільки великою проблемою для питання держзакупівель закупівель у плані тилового забезпечення є паперова бюрократія, і яким чином ви будете прямувати в бік її цифровізації? Тобто, що ви будете робити для того, щоб більш робити гнучким цей процес? Ну, абсолютно точно, те, як зараз вона відбувається, коли є суттєвий лаг між тим, як відбулася якась подія, як вона була зафіксована у тій чи іншій документації, яка пішла там в центр, ну, його не буде. Тобто, все те, що ми будемо робити, воно буде швидко, зрозуміло. І до речі, до питання: от я повернусь, ну, яке ви поставили на самому початку, навіщо потрібна агенція? Да? Тобто, щоб що? Річ у тім, що якщо пам'ятаєте, от щойно прийшла нова команда, були деякі побоювання щодо того, що чи то встануть, чи то встали, наприклад, якісь оплати майже стали, тому що майже стали, повноваження да. одних людей майже закінчилися, а да. повноваження інших ще не почалися. Да. От дивіться, ми маємо пройти, ми маємо себе на якомусь етапі е, знайти у, у такій країні, у такій державі, де ми взагалі не маємо думати про такі абсолютно. Формально бюрократичні речі, які мають закриватись у межах однієї інституції, е, з тим, що е, зміна політичного керівництва вона може вплинути на безперервність якихось процесів. Слухайте, у нас завжди міняються міністри, у нас е, рано чи пізно ну, поміняється, наприклад, там все напевно. Це не означає, що тепер у нас е, всюди встануть всі процеси, або немає означати. І от для мене те, що в жовтні були такі ризики, або у вересні, коли вони були, це є ще одним свідченням того, що мають функціонувати інституції, які не встановлюють політику, які не є політичними по своїй суті, які або є центральним органом нашої влади або державними основними підприємствами, які виконують свої функції безвідносно того, що відбувається на горі. Ви ніколи не почуєте там, де професійно працюють закупівельники, що там є якась історія з тим, що немає людини, яка має щось оплатити. Ну це просто нонсенс. Я собі не уявляю ситуацію, що в межах підприємства не врегульовано питання, наприклад, там передачі повноважень за відсутності когось, що немає довірності, що ну, немає якихось інших умов для того, щоб були проведені там ті чи інші транзакції, або укладені ті чи інші провочини. Це все взагалі не має бути ну, предметом. Суспільного занепокоєння, бо це нюанси, це ну це технічні деталі. Нам реально в країні є про що непокоїтись, і це набагато більш ну суттєві проблеми, аніж ну якісь оплати, ну видаткові накладні, які прийшли, а по них рахунки не оплачені, і так далі. Ну це ну це реально нонсенс. Якщо говорити про діяльність вашої агенції і конкретно укладені потенційно контракти, лунали різні прогнози, коли це може відбутися. Спочатку говорили, що це буде серпень вересень потім стало зрозуміло, що це він терміновується. Почали говорити вересень-жовтень. Зараз теж це не відбулося. Ваш прогноз, коли буде укладений перший контракт агенції з питань тилового забезпечення. А, ну, давайте так ми оголосимо перші наші закупівлі в грудні. Відповідно, контракти ми укладатимемо, я думаю, в січні наступного року. Окей, подивимося, чи справдиться цей прогноз. Можливо, він буде швидшим, або можливо, ми знову з вами будемо говорити про те, що там буде щось переноситись. Але якщо повертатись загалом до питання держзакупівель, то це є велика сфера корупційних ризиків. Всі про це знають, і а, чи відчували ви за цей час якийсь тиск з боку тих людей, які там працюють всередині міністерства або зовні, і долучені до питань держзакупівель у плані тилового забезпечення на вас, як на потенційного очільника агенції з питань тилового забезпечення? Не відчував, не відчував. Чому? Тому що я думаю, що досить я досить чітко формулюю сигнали щодо того, як я працюю і як працюватиме наша команда. Відповідно, людина має бути абсолютно ну, дурною, нечутливою до, до цього всього, для того, щоб спробувати або якось ну, полюбовно, або через тиск спробувати вирішити те чи інше питання безпосередньо зі мною. Е, з одного боку. З іншого боку, я впевнений, що щойно ми почнемо працювати, е, буде дуже багато різної інформації щодо того, що щось ми робимо не так, і взагалі все погано і так далі. І так далі, бо... Ну, абсолютно точно інтереси людей будуть зачіпатись, і це буде їх спонукати до того, щоб якось на нас чинити такий ну, публічний тиск. Ми є демократія. В демократії ми точно всі чутливі до суспільної думки. Якщо їм вдасться сформувати на якомусь етапі суспільну думку, що щось ми робимо абсолютно не так, і це там нас наражає на небезпеку і так далі, так далі, то я не виключаю, що ну, дійсно така стратегія, вона. Вона може мати для них ну, певне, ну, певну користь. Ну, але ми теж не будемо сидіти десь, ну, десь осторонь. Ми дуже активно комунікуємо і комунікуватимемо для того, щоб всі ті, кому це цікаво, і хто не заангажований, хто об'єктивно здатний оцінити ситуацію, щоб він її міг здатно об'єктивно оцінити, щоб він точно розумів, чому ми вчинили так чи інакше, чому ми оголосили так процедуру, а не якось інакше. І так далі. І так далі. Ми завжди відкриті. Це абсолютно передумова для того, щоб ми впорались. Бо якщо ми будемо намагатися зробити це таким чином, що лише ми самі розуміємо логіку, чому ми робимо те чи інше, за нас цю логіку точно розкажуть, і вона точно не відповідатиме тому, чим ми керувалися, коли ми ухвалювали те чи інше рішення. Тому я думаю, що буде публічний тиск, я сподіваюся, що він не спрацює і все буде добре. Якщо говорити не про тиск, а загалом просто про опір системи, тим змінам, які відбуваються. Опір, так, да, звісно. Наскільки опір. сильний він є, за вашими відчуттями? Опір є сильний. Опір зараз я б сказав, що він трохи спустився на рівень там, середньої, навіть нижче середньої ланки у межах Міністерства оборони. Але в принципі, через те, що нова команда зараз там е, е, і структурно міняє деякі речі і, і ухвалює кадрові рішення, то в принципі його стає дедалі менше. Якщо казати про те, як воно було, то дійсно він був дуже серйозним. Тобто у нас наші документи у межах Міноборони, там ще за попередньої каденції міністра, вони проходили ну, просто тижнями, тоді, коли там, ну, реальний час на опрацювання ну, міг би бути день-два, бо це якісь абсолютно базові документи. Якщо говорити про вашу агенцію, яка буде займатися питанням талового забезпечення, і про інший орган, агенцію, яка буде займатися питанням закупівлі зброї, то, наприклад, кілька тижнів тому, ось на вашому місці, навпроти мене, сиділа Дана Ярова, представниця громадської антикорупційної ради при Міноборони, і вона говорила про те, що не бачить потреби в існуванні двох окремих агенцій, а на її думку має бути один єдиний орган, який буде займатися і одним питанням, і іншим. Чи поділяєте ви цю думку? Е, як то кажуть, є така думка. <хи> і я її чув від е, кількох на, е, насправді людей, які так чи інакше дотичну до цієї сфери. З одного боку, вона має сенс, з іншого боку, огляду на те, що ми лише стартуємо і наша агенція, і та агенція. В принципі, навіть у сенсі управління ризиком. У сенсі управління ризиками є певна логіка в тому, щоб це розділити, для того, щоб раптом щось не вдалося в межах однієї агенції, то була інша агенція, яка здатна це підхопити. Тому на цьому ранньому етапі я думаю, наявність двох агенцій є виправданою. Далі подивимось. А коли ви говорили про те, чому вирішили долучитися до питання держзакупівель у, у сфері е, оборони, то сказали про те, що коли я побачив, наскільки великою є проблема, з якою треба працювати, виник спортивний азарт. Чи досі він у вас залишається? Так, єдине, що це спортивний азарт, у мене вже перетворився на спортивну злість через те, як воно все затягнулось, і я розумію, що можна було його запустити раніше, тому ні, нічого не змінилось. Я тоді пам'ятаю, коли я вперше почув про там ці скандали, новини, я подумав: ну, напевно, там є люди, які здатні вирішити ці проблеми. Тобто, там є питання, які мене стосуються у межах ЗСУ, тоді я служив. Але потім, коли мені сказали, що от ну, тодішній міністр каже про те, що немає людей, які здатні, які готові взяти на себе відповідальність, тому от. Є такий ризик, що нічого не зміниться. Ну, це дійсно мене трошки занепокоїло, бо ну така, де ви шукали цих людей? Ну я би точно, ну напевно, спробував щось би зробити. Бо якщо я вже знаходжусь е не на фронті, а я не на фронті, і я ну, служив в одній з тилових, ну тилевих, так би мовити, військових частин, то напевно я можу тоді створити там ще більшу якусь користь, е перебуваючи тут. Взявши на себе цю відповідальність, тому да, все це актуально. І це, напевно, основна мотивація, якою я керуюсь. Бо, якщо чесно, я прекрасно розумію там інші варіанти умовно там, ну, трудової професійної діяльності, які є набагато більш спокійними у сенсі ну, того, як ти себе почуваєш, як ну, почуває твоя родина, себе там і так далі. Але а хто тоді зробить ці закупівлі? Тому ну варто напевно взятися, і зробити Да, ця мотивація актуальна. За яких умов ви готові будете сказати ні? Тому що на початку нашої розмови ви сказали, що коли долучилися до питання реформування системи держзакупівель, для вас не стояло. Ну там питання відмови? Ви хотіли максимально там сприяти цим змінам? Що буде тією червоною лінією, за яку ви не готові бути перейти? Ну, це точно питання якогось спонукання до якихось дій, де я розумію, що в інтересах третіх осіб хтось хоче реалізувати щось незаконне, протизаконне. Це основна червона лінія. Але, в принципі, станом на сьогодні, я досить, досить оптимістичний, тому що як, як міністр мене давно знає, так і я давно знаю міністра. І, відповідно, я. Знаючи його вже професійні і особисті якості, ну я станом на сьогодні не вбачаю високоімовірним ймовірним те, що буде спроба перетинати якісь червоні лінії, бо вони для нього вони для нього так само червоні, як і для мене. Арсена, я вам дуже дякую за цю розмову і закликаю вас, а також наших глядачів долучатись до клубу української правди. І всі деталі про те, як це зробити, ви зможете знайти у першому коментарі під цим відео.